Олександр Смірнов, керівник археологічної групи. Також представлю його як старший викладач кафедри історії та археології історичного факультету. Городянин року 2014, номінація «Наука і вища школа», автор книг і наукових статей, керівник багатьох експедицій. Доброго ранку вам, вітаю в нашій ранковій студії. Доброго ранку. Дійсно новина така приголомшила всіх миколаївців, тому що розпочиналося це на Соборні з реконструкції, щоб переробити головну площу міста. І так стало, що знайшли все ж археологічні пам'ятки, які дуже важливі для Миколаєва. От саме розкажіть так, наскільки ці знахідки важливі, наскільки вони унікальні і наскільки це дійсно приголомшлива новина, чи можливо ні? Зрозумійте, по-перше, вона не приголомшена для нас, науковців. Це новина, мабуть, да, вона була така яскрава для миколаївців, але ми вже дуже давно знали, що в нас у центрі міста є пам'ятки археології, і саме там, де буде проходити реконструкція нашої соборної площі, там вже був дуже давно виявлений пам'ятник археології. Майже 100 років тому, в початку 20-го століття, він його не досліджували археологічно, але він був розвідками відкритий. І вже про нього писалися в літературі науковій в 30-х роках 20-го століття. Про цей пам'ятник археології вже знали наші науковці, знали на той час це Камінський, вже досліджував підйомний матеріал, брав. А в 1999 році ця пам'ятка вже набула статусу пам'ятки місцевого значення, античної пам'ятки, бульвар. І на цю пам'ятку була розроблена документація, і вона вже мала статус охоронювальної зони. Тому перед реконструкцією, під час проєктування робіт з реконструкції площі, відділ культури, відділ охорони культурної спадщини при управлінні культури міськвиконкому, вони це запитання до будівельників та архітекторів було винесене питання про те, що там є пам'ятка археології і паралельно реконструкції повинні бути наукові дослідження. Тобто для науковців це ніякого сюрпризу в цьому не було, і знайшли, тому що здавалося з повідомлень ЗМІ, що це така раптова знахідка, яка доволі несподівано сталася. Для вас це не було несподіванкою фактично. Для археологів кожна знахідка – це несподівано. Ну, якоюсь мірою. Якоюсь мірою. Ми знали, що там є об'єкт, що під землею ми дійсно не знали. Площі пам'ятки, які залишилися під час першої будови площі, центру забудови міста, ми кордонів пам'ятки не знали. Які об'єкти будуть, не знали. Тому кожен день робочий це ніс нам якісь несподіванки на об'єкті. Але ми були готові працювати паралельно з будівельниками. Тому що, ви зрозумієте, ми знали, що це є пам'ятка. У нас таких пам'яток у місті, щоб щось не придумувати, да, у нас більше 60. Тому для кожного мешканця міста це несподіванка. Да, такі, у нас є пам'ятка археології, одна, інша, третя. Але зараз ми знаємо про більше 60. Але ще будуть пам'ятки, про які ми не знали. Місто розширюється, тому ще є пам'ятки археології в місті. Цих пам'яток багато, кордонів ми їх не знаємо, але ми і управління культури в першу чергу проводить моніторинг для того, щоб не забудувалися ці пам'ятки, і ми їх могли дослідити. І паралельно ми дуже гарно, я вважаю, гарно спрацювали з будівельниками, з архітекторами, з управлінням і міським, і з обласним для того, щоб дослідити об'єкт, для того, щоб далі була реконструкція, наше місце жило і, мабуть, отримувало нові об'єкти інфраструктури, об'єкти для того, щоб місто розвивалося, але ж і не забувало про історичну спадщину. Ми дослідили об'єкти, виявили речі,
Зараз ми опрацьовуємо цей матеріал. Розкажіть трошки детальніше, що саме було знайдено і як це... доля. Так, що з цим всім станеться? Ну, доля, знов таки, доля усіх речей, які знаходять в археологічній експедиції, доля вона одностайно однакова. Да? Ми зараз їх проаналізуємо, потім проводимо камеральну обробку, помиємо, щось реставруємо, класифікуємо і ті знахідки, які не є рядовими, вони будуть здані в Державний музейний фонд. До речі, у нас це Миколаївський обласний краєздавчий музей, де другий поверх весь є знахідки археології нашого регіону. Тому всі речі, які були знайдені після обробки, знайдені під час реконструкції площі Соборної, пам'ятка «Бульвар», вона мала навіть назву, да, ми її не придумували. Це пам'ятка з 99-го року має назву, антична пам'ятка «Бульвар», так і має таку назву. І вони всі будуть передані в Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Можемо перерахувати, що саме було знайдено? Так, в плані архітектури ми дослідили зернові чи господарські ями античного часу 4-3 століття до нової ери. Це грецьке поселення, яке відносилось до Великої Обійської Хори. Це такий процес реколонізації. Саме у 4-3 столітті на нашому півострові з'являється дуже багато об'єктів. Це на території 61-го заводу, на території порту, на території парку, який зараз Адміралтейський. І саме ця пам'ятка «Бульвар» теж відноситься до цього часу. Це амфорна тара, це грецькі амфори з острова Фасос, з острова пізні амфори з острова Хіос. Це та основна імпортна тара, яка приходила до нас. Це є місцева кераміка, яку виробляли самі греки. Це кружальна, не кружальна, а вже кераміка з гончарного кругу, але сірої глини, яку добували тут і виробляли саме тут у нас, може в Миколаєві, може в Ольвії, і потім використовували мешканцями на місці. Це деякі кам'яні речі, які теж, яким 2500 років, це і є нумізматичний матеріал, це монети і дельфінчики, які для Миколаївщини, для півдня України є таким, ну, така річ, такі, ну, монетка у вигляді дельфіна. Знакова така, можна сказати. Ну, вона, ні, для нас навпаки, всі привикли і всі чули про неї, і у дуже багатьох людей вона є, бо вона мілка монета, так? Але це унікальна нумізматична знахідка в масштабі світу. Тому що такі монети виробляли тільки у нас на Миколаївщині. Більше не жоден центр, жодна антична держава не робила гроші у вигляді дельфінчиків різних розмірів. І вони датуються, до речі, 5 століттям до нової ери. Якщо не помиляюсь, то ви казали, що саме ось ці дельфінчики свідчать про те, що давніше навіть були поселені. Так, тому що, ну, знов таки ми повертаємося до 30-х років 20-го століття, до 99-го року про об'єкт, про пам'ятку археології знали, але на ній не працювали. Зараз ми працювали, і у нас є вже знахідка. До цього вважалося, що це 4-3 століття до нової ери. Зараз ми розширили діапазон з 5 по 3 століття до нової ери. Оце є дуже цікаво стосовно, ну, взагалі розвитку львівської держави, розвитку півдня України, і така дуже цікава нова інформація. Ну, повна класифікація, можу сказати, що це пам'ятка, да, вона відноситься до львівської хори і має притаманні такі ознаки, ну, всіх інших пам'яток, яких у нас біля там 200 пам'яток. Ольвія, це ж тільки що у нас є столиця, а біля неї на дуже великих територіях є Ольвійська сільхозгосподарча округа чи хора, як ми її називаємо, і ця пам'ятка відноситься до цієї хори. Скільки ще планується роботи археологічної групи на місці і чи планується ще щось знайти?
Ну, це дуже важко планувати, сказати, планувати. Ну, ви сказали, знайти. Що ви і так знали, що там є. Можливо, вже плануєте щось? Ситуація стосовно реконструкції, вона дуже нескладна для археологів. Ми працюємо там, де ми працюємо, перевалюючи роботу будівельників. Зараз закінчаться території, де буде реконструкція площі, нашої роботи більше не буде. Ми не зможемо, як і, до речі, як ви сказали, що ми раніше знали, що там є пам'ятка. Ну, ми, уявіть собі, в Миколаєві археологи прийшли б на площу, де ще стояв Ленін, да, потім його знайшли, розбили розкоп з лопатами, давайте копати в центрі місця. Да, такого бути не може. Тому ми працюємо тільки на тих територіях, де є процес роботи реконструкції. А зараз ми можемо казати, що нашої роботи залишилось дуже-дуже мало, ну це залежно від будівельників, да? Як вони працюють, ми перед ними, ми повинні вже території, де вони будуть класти плитку, вкладувати труби, проводити інженерні роботи, вже ми свою роботу майже всю виконали, тому в нас там залишилось невелика частка площі землі, яку ще ми не дослідили. Але на той частині землі я вважаю, що буде тільки невелика кількість матеріалу, яка нам не дасть кардинально нових. Ви знаєте, ви так сказали, тепер у комунальників будуть такі відмазки, якщо десь розкопають дорогу, вони скажуть, ми просто чекаємо, поки археологи там дослідять, потім вже. Тут все дуже чітко є на деяких об'єктах. Є паспорти об'єктів, на архітектурних планах нанесені межі тих об'єктів, які ми знаємо. А стосовно цієї пам'ятки, бульвар, ну, вона ще може дати нам дуже велику кількість, ну, не хочу сказати сенсацій, але дуже такого гарного креативного матеріалу для нашого міста. Тому що пам'ятка, вона не обмежується територією площі. Греки стародавні не знали, що миколаївці сьогодні будуть площу будувати саме тут і саме так. Да? Тому ще ближче до ріки, бо там є культурний шар античного періоду, там є залишки античного. Будемо чекати якусь реконструкцію і там. І будемо чекати нових знахідок. Дякуємо вам, що завітали, розказали про те, що відбувається у нас в центрі міста. Я думаю, для миколаївців це дійсно цікаво і щось нове. Олександр Смирнов, керівник археологічної групи, був сьогодні у нас в гостях.